Сьогодні в АТВ почались нові акції, де ти разом зі мною взяла сіксочок, садочок, яблуковий виноград та яблуко вишня по 26,90, є ще мультифрукт та яблуко гранат також по 26,90 і яблуко ананас по 34 гривні. Також почалась акція на Мартіні Б'янко 0,5 по 155 гривень та 1 літр по 280 гривень. Акція почалась на Глінтвейн. Німецький 1 літр по 139,90, тільки тут цінник не змінили на червоний. Також взяла гель для душу Акс по 69 гривень. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнасі, там ще більше цікавого. Також взяла дезодорант Акс по 69,90. Свіжувач повітря, зелене яблуко, своє лінія з картою ТВ по 33 гривні. Плавлені сорочки Кому, Бекон та Вершковий по 12,90. Олія Чумак Золота по 46 гривень. Також ікра Рибком, продукт лососова Горбуші по 152 гривні. Дуже класні крабові палички Вічі по 99,90 за 550 грам. Також взяла я креветки Альбатрос 90 на 120 по 132 гривні. Також взяла кальмар Туп від Веладіс по 25 гривень з картою АТБ. Дуже класні сирочки, крем-сир від Президент по 39,90. Сьомга від своєї лінії по 146 гривень. Також дуже класний набір від Ігермейстер 07 та 2 шоти по 446 гривень з картою АТБ. Львівське Різдвяне по 38,90. Корона по 22,90. Пері по 18,50, Асті Тайрово Біле та Рожеве по 109 гривень, моє улюблене Мартіні Асті по карті АТБ 359 гривень. А якщо у вас немає карти, перейдіть по ссылці в шапці мого профілю, зареєструйтеся, вам за реєстрацію дадуть 75 гривень кешбеку. А після реєстрації йдете в АТБ, тратите 100 та більше гривень і ще 50 гривень кешбеку, разом 125 гривень, як вам акції за те. Сьогодні в Сільпо почались нові акції, йдемо та разом зі мною. На ось такий Kinder Mini Mix зірочка по 39,99. На кітка чанки, дві штучки по 19,99. Чумак, соус цибуля зі сметаною, соус тартар та соус французький з гірчицею по 19,99. Шоколадки Millennium, мигдаль та мигдаль з родзинками по 27 гривень. Також кава Старого Львова по 69,99. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Знижки з Байнасі», там ще більше цікавого. Також на майонез «Королівський смак» 180 грам по 13 гривень. Пиво Туборг дуже класне по 19,99. Також на масло Рошен 82,5% жиру по 59,99. Слов'яночка молоко 2,5% 32 гривні, а 3,2% по 35 гривень. Також вершки преміалі 10% по 44,99. Сьомга та форель слабосолена від Норвен по 189 гривень. Ікра Норвен 110 грам по 259 гривень. Також на майонез Провансаль щедро по 39,99. Ось такий пиве соус Точин по 39,99 і шпроти по 69 гривень. Пишіть в коментарях, як вам такі акції Сільпо.